14 квітня в український прокат вийшла стрічка «Люксембург-Люксембург» режисера Антонія Лукіча, відомого вам за стрічкою «Мої думки тихі». Найцікавіше, що цей фільм здобув визнання на міжнародних кіномайданчиках ще до того, як відбулася прем'єра в Україні, але й український глядач теж вирішив виокремити цей фільм і зробити його лідером прокату. Тому що в перший день показу фільм зібрав понад 700 тисяч гривень. З режисером цієї стрічки поговоримо, як фільм створювався, які реакції зараз на те, як люди реагують на фільм. Все це дізнаємося в Антонія особисто. Антоніо, вітаю. Вітаю. У фільмі глядач знайде все. І сміх, і нецензурну лексику, і певну драму сімейну, і пошук батька, себто творця. Але чи було б порівняння того, як реагують на фільм за кордоном, на міжнародних майданчиках, коли він був презентований, і в Україні? Щось десь сприймається інакше, чи абсолютно однакова реакція? Це дуже цікавий і класний досвід зрозуміти реальність через покази власного фільму. Тобто реакція відрізняється не тільки там за кордоном чи в Україні, реакція навіть відрізняється в Лубнах та в Полтаві, там, в Харкові та в Одесі. І в Лубнах точно вона має вирізнятися, тому що так, фільм. І тобі стає зрозуміліше, де саме ти знаходишся, коли на якихось маркерних таких сценах люди там так чи інакше реагують там. Тобто, наприклад, в Полтаві ми люди там тупали ногами у підлогу там і заливали сміхом. І потім було такі дуже цікаві там Q&A, тобто спілкування з залою там в Харкові. Ми відчували якусь таку вдячність і нам, і Збройним силам за те, що ми можемо показати там фільм в ТРЦ, який знаходиться на Салтівці. І тобто там показ був зовсім якийсь інший, але дуже емоційний. Там в Одесі було спілкування більше там про комедію, про природу. Тобто навіть в українських містах є різниця сприйняття. Ось тому. Так, це по-різному. Тобто в Торонто взагалі тебе всі носять на руках. Там це окремий вид задоволення показувати фільм там українській діаспорі, бо для них це як з'їздити додому, але з безпечного там крісла в кінотеатрі. Ось така подорож в місця, які для них є впізнаваними. На якихось ще фестивалях, ну всюди по-різному. Там в Німеччині трішки слабенько реагують на гумор. Мені здається, що в них є з цим проблеми. Це через складність перекладу чи менталітет? Це через Німеччину. Угу. Через менталітет, так. Так. Загалом, якщо говорити про сприйняття фільму, якщо дивитися трейлер, видається, що це така тревел-стрічка і все буде пов'язано навколо подорожі. Якщо дивитися інтерв'ю і коментарі братів і зважати на їхнє публічне амплуа, то думаю, що це буде виключно комедія. Якщо подивився фільм, розумієш, що це драма. Для тебе цей фільм – це що? Який критерій більше? Це спроба пояснити реальність, як я її бачу, скоріше за все так. Тобто хтось каже, що це там сумна комедія, там серйозна комедія, лірична комедія. Хтось каже, що це там просто драматичний фільм. Хтось каже, що це крінж-комедія, тобто комедія дослідження незручності. І, мабуть, незручність – це якось наскрізною темою цього фільму. Так, це спроба пояснити реальність, яку я бачу. І в цьому, мабуть, теж якийсь окремий такий важливий момент взагалі природи там, творчості режисера. Ти не можеш пояснити, як ти бачиш це життя жодним іншим чином, окрім як зняти про це фільм. Оскільки там є такий титрик, що це за мотивами там, реальних подій, це насправді є така особиста історія, але перекладена на метафору того, що є життя. Що якщо фіксувати життя, як воно є, це буде нудний фільм з крінжовими сценами і трагічною кінцівкою. Як я це відчуваю? Під час попереднього інтерв'ю, тоді ви були з командою, так, на фестивалі, ми говорили про те, що із фільму під час підготовки було деякі сцени взагалі прибрано. Зараз, переглядаючи цей фільм вже вкотре, з різною аудиторією, чи не виникає відчуття, що треба було щось залишити, і, можливо, б воно краще розкрило якусь. Після полтавського перегляду виникало відчуття, що фільм можна було сміливо робити на 30 хвилин довше, і все рівно було б всім не нудно. Як казав Альфред Хічкок, що кіно – це взяти життя і викинути з нього все нудне. Ось, в моєму випадку, ще додати трішки там якоїсь особистої там драми чи чогось такого. Ті сцени, які викидалися, зараз їхня переоцінка відбувається. Ми тоді говорили про те, що сцени просто були не актуальні, так, для тих реалій, які вже є зараз, в яких зараз знаходиться Україна.
щось переосмислилося, і що то були за сцени? Можна вже все ж таки дізнатися, бо це був такий тоді секрет. Ну, це була сцена з доїнням кози, але це більш такий якийсь там драматургічний момент, що коли ти знімаєш фільм з комічними сценками, дуже складно вирівняти оцю частотність комедії. Тобто комедія буває різна, і вона одна з одною не дуже якось грає разом. Тобто ти не можеш поєднати жарт там із КВН-у там, та жарт з фільму там Вуді Аллен, наприклад, чи з якоїсь там братів Коенів. І якось треба все було це рівняти, зводити до якогось такого одного рівня. Тобто якісь сцени такі пішли. Якісь просто теми фільму, вони загострились дуже сильно, там як відсутній батько, хлопці, які намагаються віднайти оцього свого творця. Спроби порозумітися між поколіннями також. Тобто якісь теми вони загострились. Тобто пошуки Україною якоїсь фігури, на яку можна рівнятись в Європі, так? І, в принципі, якась фрустрація від цього. Тобто ми розуміємо, що у нас все рівно краще. Тобто це спроба взагалі віднайти якусь таку метафору цього відчуття, як один кінокритик намагався пояснити Люксембург, що це є історія про Україну, яка шукає, на кого рівнятись там фігуру батька в Європі. Ось. І кожен з братів знаходить свій Люксембург. Коротше кажучи, мабуть, технічно було набагато більш складно цей фільм закінчити після 24 лютого, ніж якось там ментально. Що все було, в принципі, вже зрозуміло. І чому цей фільм, мені здається, потрібно цінувати, бо зараз такий фільм я би вже точно не зняв. Тобто це якісь фільми, які були там до, і все, що буде далі, це буде відлуння тільки попереднього життя. Це буде тільки про війну, і якщо говорити саме про кіно, тобто наше життя, воно все зараз про це. І, зокрема, про те, що це можуть бути за фільми, що поговоримо, а зараз це стосовно інструментів. Так? У фільмі використовується і говірка, у фільмі використовується і мат, і використовується суш. А в мене особисто така як тенденція, починаючи від Кайдашевої сім'ї, так, спіймати Кайдаша, почали активніше режисери використовувати суржик у мовленні героїв. Це інструмент, він якось допомагає розкрити чи наблизити до глядача, чи це от просто В моєму випадку це якесь зізнання, вибачте, в коханні до української мови, тобто до того, якою вона буває різна. До різноманіття, так? Да, я родом з міста Ужгород, мені не соромно це сказати. Да, я ріс в такому осередку якоїсь такої багатонаціональної мови, закарпатського діалекту і так далі. І саме цим мова якось закохує в себе, тим, яка вона буває різна, наскільки мова розповідає нам про минуле людини, про його теперішнє, чи він поспішає, чи він говорить швидко, чи повільно. Тобто розмір міста Ужгород маленький, місто, де ніхто нікуди не спішить, наклав відбиток на те, як люди говорять. Тобто дуже повільно, і це відчутно, я зараз не буду це імітувати, щоб не соромитись та не соромити закарпатський діалект, але менше з тим, суржик – це також спроба зрозуміти, що це за люди зараз перед тобою. Ось, і оце різноманіття, це не є проблемою, що тобі треба просто зробити фільм, аби задовольнити якісь потреби Держкіно. Тобто це є предметом великої цікавості до того. І Лубни, як місце дії, з'явилось трішки пізніше. Тобто спочатку з'явились хлопці, далі ми шукали місто, яке було би, вибачте, так, технічно і не дуже далеко від Києва, і щоб воно було на літеру L, нам здавалося, що це якось там буде рифмуватись з Люксембургом. Коротше, Лубни виникли майже відразу. Чому я про них згадав? Я був колись, вибачте, в мене якась алергія, можливо, на пудру. Це досить незвично ходити на телебачення. Я був в дитячому таборі під Херсоном 12 років. І там була групка хлопців, ми були з Ужгорода, була групка хлопців, які відразу якось привертали увагу, тому що вони постійно говорили якось дивно. Вони говорили «ходить», «говорить», «балить», «первий». Ось. І після кожного другого слова вони казали «бля». Ось. Можете це запікати. Коротше кажучи, у фільмі це не запікувалося. Не запікувалось, так. Але телебачення має свої закони. В фільмі ти можеш дозволити собі якусь свободу все-таки більше, не сподіваюсь. Я спитав, звідки вони сказали, ми з Лубнів. Мабуть, з 12 років я ці Лубни запам'ятав як місце, де кудись я захочу колись повернутися. І те, що зараз з Лубнами, мені хочеться просто його якось поділити на якісь сувеніри та набрати багато магнітиків. Все, де є надпис Лубни, настільки сильно мені подобається це слово. Це кажу щиро, як є. Тобто Лубни мені просто подобається як
Я думаю, що і слово, глядачам це все ж наближало. Мене принаймні, так, за своїми відчуттями можу сказати, у мене відчуття було, ніби я зараз дивлюся відео із свого рідного села на Миколаївщині. Тобто просто люди говорять, і я реально їм довіряю. Є таке, так. Да. Щодо нецензурної лексики, я просто закликаю глядачів дивитися цю історію не поверхнево, як якийсь гостросюжетний там, фільм, комедію, а іноді нецензурною лексикою можна зізнатись людству там, в коханні, в чомусь хорошому. А хорошими словами можна дуже сильно образити. Тому для нас історія скоріше про це. Тобто Коля не каже нічого поганого. Ну і вибачте, найголовніший хіт братів, він теж з нецензурною лексикою. Ось, тому на фільмі є обмеження 16+. Інша справа, що моя дружина привела дитину на показ, і він подивився його весь, а йому 4 роки. І менше, то в нього збагачення лексики? Найменше, про що я хвилювався, що він побачить, це саме мати. Тобто, найдивиться. Я в 6 років вже всі мати світу знав. Нічого, якось виріс, і зараз і фільми мене робити. Запросили на культурний інстинкт. Насправді, якщо говорити про ті ж мати, так, вони поєднуються у фільмі інколи в досить дивних ситуаціях. Якщо говорити про сімейне віче, ну назву його так, коли вирішилось, чи їхати у Люксембург, чи не їхати, де може чекати розбите корито, там ви використовуєте і релігійну тематику, і гру з релігійною тематикою, і святу воду. Отут не було відчуттів, що це, можливо, якісь лінії, які варто не переходити, бо багато хто боїться релігійну тематику взагалі використовувати. Релігійну тематику? Так, так. Ні, це спроба пояснити те, як в нашому суспільстві та в наших сім'ях поєднується віра та забобонність. Тобто це все, на чому взагалі ми всі росли. Це повністю розмиті кордони між забобонами та релігією. Ось. І в цьому випадку ця свята вода – це, скоріше, якісь, можливо, забобони для їх матері. Це, хтось каже, що це найбіблійніший фільм взагалі, адже хлопці, так, вони десь і шукають цього творця. Я порахую, скільки фільмів матюків, і видам цю статистику, мабуть, тому що ми так постійно багато про це говоримо, але мені здається, що там десь, може, разів 10 або 15 є мат, а десь 10 тисяч разів його там нема. А я чому запитую, наприклад, зі свого боку, так? Тому що на сеансах, на яких я був, глядачі перші декілька разів, коли звучав мат, реагували на це так... Я це чув позад себе навіть. А далі все нормально вже. Тобто, мабуть, це було просто відчуття якого. Якщо ти приходиш в кінотеатр, ти починаєш чути ось цей дубляж, якісь дуже красиві літературні фрази, і ти не очікуєш, що може бути у фільмі ось так. Нібито ти дивишся реальне життя. Ну, з живою мовою є проблеми в нашому кіно. Чомусь дубляж сприймається всіма адекватно. Якщо там, я не знаю, там індіанці говорять там українською, це нормально. Якщо українці говорять українською, це вже дивно. Тобто це просто специфіка сприйняття, знову таки. Взагалі, якщо ми говоримо так про історію з пошуком братів батька, ця історія дуже перегукується із вашою особистою, і це ремарка. У мене нема особистої історії. Я не дуже великий прихильник ділитися там якимось особистим життям. Угу. Я ж кажу, це якась метафора життя. Так, я втратив батька, так, він був відсутній. Так, одна частина мене його любила, інша не могла пробачити. Так в фільмі з'явились близнюки. Це спроба поділити внутрішній якийсь діалог на двох. Я уявив це. І... Фінал фільму. Він вказує на те, як у вас ця історія вирішилася. Тому що ми, знову-таки, без спойлерів, так, але ми в кінці ніби бачимо брата, який себе не ототожнював із батьком, і не бачимо брата, який його любив. Це як вирішення всередині вас цього конфлікту, назвемо його так. Ні, це спроба дослідити оцей дуже болючий, дурний парадокс того, що цей творець, він не завжди являється тому, хто на нього заслуговує. Тобто це історія про те, що диво трапилось з не дуже правильною людиною. З людиною, яка не знає, що з цим робити. Так само, як багато хто не знає, що робити там, з їх талантом чи з якимось чимось хорошим. Ось, це скоріше про це. Інша справа, що кожен з братів знайшов свій Люксембург в цьому фільмі. Для когось це там, можливо, там якийсь розбитий магнітик, там як щось таке про очікування, а для іншого це справжній батько. Щодо фіналу фільму, знову без спойлерів, але чому він такий? Чому помирають головні герої? Я поясню. Ні, насправді всі живі, да, це намагаюся жартувати. Чому фінал такий? Так. Знову скажу як. Я думаю, що це не спойлер, якщо сказати, що певною мірою це відкритий фінал, так? Угу.
Чому така жага до відкритого фіналу? Бо за останній рік... Це не відкритий фінал. Прем'єр. Це закінчена історія повністю. Разом з основною деталлю фільму, яка в кінці. Тобто ми розуміємо, що ця історія повністю закінчена. Відбулось щось, що вже неможливо змінити. Тобто оцей образ, він розпався, і скласти його докупи буде дуже складно. Тобто ціль не стояла розповісти трохи далі історію, що ж з ними відбувається? Мені дуже подобається, коли глядачі пропонують альтернативні якісь фінали. Якби хлопці знайшли там лотерейний квиточок і виграли багато грошей, там, і на нових машинах повернулись в Україну. Якось так. Ну, багато різних, але дуже складно обрати правильну драматургію для українського фільму, для мене особисто. Через те, що якісь занадто вигадані історії, ну, дуже миряться з реальністю, викликають оцю недовіру. Тобто оцей вогонь довіри глядача до історії, він гасне весь час, коли ми намагаємось в українських реаліях розповісти це якоюсь формою, там, американською навіть якогось кіно, яке вигадали в Голлівуді. Це дуже дивно, як нам потрібно винайти те, як розповідати наші якісь історії. І я зараз десь в цьому якраз і знаходжусь в процесі того, аби зрозуміти, як розказати українську історію так, щоб вона, цей вогонь довіри, він не загасав. Але принаймні ці пошуки, я про перший і про другий фільм, так, вони є успішними. Бо я пам'ятаю інтерв'ю ваше після «Мої думки тихі», тоді ви говорили так жартома, що ну треба зняти ще якийсь фільм і подивитися, чи це був випадковий успіх. Це я так казав? Так, в інтерв'ю одному із каналів. Чи все ж таки це, певна закономірність? Зараз ви оцінюєте це закономірність, це все ж таки історії на мільйон, які у вас були, чи все ж таки це ви вже віднайшли якусь форму чітку, яка зрозуміла глядачам, мабуть, і бачимо, що є популярною? Мабуть, третій фільм це дасть зрозуміти. Тобто ви знову, як тоді в інтерв'ю казали про другий, тепер про третій. Перші два фільми це, в принципі, ще вважається як дебютні фільми, як це не дивно. Це все-таки спроба зробити щось, що дасть тобі потім змогу зробити щось краще. Я не кажу, що це ідеальні історії, тобто це, скоріше, якісь спроби щось зробити. Так, з великою відповідальністю, але в мене з цим нема проблем. Я знімаю цю відповідальність з себе, коли я казав, що я хотів зняти другий фільм, просто аби зняти, щоб навіть якщо це буде поганий фільм, я би подолати цю проблему там, другого фільму там, і завищених очікувань, коли твоє життя починає придумуватись за тебе самого. І всі кажуть, там, надія українського кіно. Це вже відповідальність. Тобто ти повинен не осоромитись. Ось. Інша справа, що соромитись перед своїми співгромадянами набагато гірше, ніж десь на кінофестивалях, де ти можеш сказати, що ви просто не розумієте наш гумор. І поїхати додому. І поїхати додому, так. Без нагороди в Венеції, на жаль. Ось. Але так, гумор дуже складно перекладається. Особливо складно перекладається, я не знаю, там, український фільм. Всі все-таки мають від нас певні очікування, що це буде. І їм дуже дивно бачити нас нормальними, там, сучасними, там, цивілізованими. В цьому фільмі не всім. Були але якісь контексти конкретно, які були незрозумілі глядачам, і це під час розмови вони перепитували, чому там так? Все було насправді зрозуміло, і все було непогано. У нас дуже потужний трекінг фільму. Він, як не дивно, максимально заходить на кінофестивалях там, де в англомовних країнах, тобто в Австралії, в Англії, в Ірландії, в Канаді та в Америці особливо. Тобто у нас дуже багато показів там. Але чомусь це постійно out of competition, тобто позаконкурсні, best of the fest, якісь такі історії. Тобто наш фільм він опинився в такому сегменті, як крауд. Лізер, можливо, тобто це фільм, який подарує глядачам якісь, я не знаю, там, емоції. І може не дуже буде їх сильно напрягати. Інша справа, що мене він дуже сильно напрягає. І як будь-яка комедія, він виростає з якихось там, ну, сильних переживань. Ось. Це все ще попереду. Ще попереду український фільм, який пояснить нашу реальність так, що вона буде зрозуміла у всьому світі. Стосовно акторського складу, на початку, коли ще фільму не було і не можна було його побачити, ви говорили жартома, так, що не любите акторів і з ними взаємодії, тому що це важкі люди. Зараз я розумію, що більше ви їздите містами, то все одно видно, що це все ж був жарт. Нічого не змінилось. Нічого не змінилось. Енергетичні вампіри, да, весь час хочуть якось поставити мене в незручне становище. Постійно жартують над моїм взуттям.
Один із ваших колег, Ладушевський, зокрема, зазначив, що йому сподобалася гра акторів, сподобалося, наскільки органічно головні герої в залі вписалися в всі ті запропоновані обставини, і вони ніби там і живуть, це просто як документалістика, так? Але разом із тим, йому, наприклад, не сподобалася робота із героями другого плану, зокрема, із цією пані з руками. Яка, на жаль, не дочекалась прем'єри, її вже немає. Як ви ставитеся до подібної критики? Чи задоволені 100% грою? Задоволений 100%. Я, може, не задоволений з драматургією та чимось, якимись малесенькими моментами. Тобто те, що стосовно своєї роботи, так? Своєї роботи, да, ну, не буває поганих акторів, є погані режисери. Тобто, якщо моєму колезі здається, що там хтось погано зіграв, це, скоріше, не акторська проблема. Це він має на увазі, що я просто поганюший режисер, тому я сприймаю це саме так. Ви шукаєте драму саме там і проблему саме там. Ну, як в футболі, так. Коли виграє команда, виграють гравці. Коли програє, то це тренерська поразка. Поганий тренер. Так. І погана тренувальна база в них була. Угу. Насправді, можливо, в цьому і є правда. Загалом ми мали під час попередньої розмови таку тему, що часто і хотілося б, аби українські фільми за кордоном сприймалися не з поблажливістю, що це фільми з України в контексті війни. Так, ми про це мріємо. Так, але що це просто фільм якісний. Зараз змінюється ця парадигма сприйняття чи ні? З хорошими фільмами вона змінюється, так. Ну, от фільми, як там «Атлантида», ну, це ж взагалі якийсь шедевр світового кіно. Там «Додому» фільм, це вона дійсно змінюється. Тобто, так, це фільми про складні теми, але це талановиті фільми про складні теми, а не спекулятивні. Тому я думаю, що змінюється дуже сильно, але це дуже багато праці на велике-велике майбутнє. Ми на початку розмови заговорили про те, що так, можливо, фільм цей і не відбувся, якби знімався після 24 лютого. Його б не було, точно. І знову, з відсилкою до попередніх наших розмов, ви говорили про те, що треба шукати тепер форму і зміст, про що розповідати. І, зокрема, це будуть історії про війну або людей в періоді війни. Зараз є напрацювання цього матеріалу? Тому що я пам'ятаю, що під час... Про наслідки, так. Про... Вже є, так? Дівчинку і про наслідки. Так, щось ми зараз працюємо з продюсером по можливості, коли він не десь там в окопі, там, да, може. Ми щось працюємо, так. Просто наперед, щоб розуміти, це буде історія з драматичним фіналом, важким фіналом, чи це щасливим фіналом? Ні, це буде історія про звільнення. Це буде трішки, як мені здається, злий фільм, можливо, сатиричний, але це буде історія про дуже сильну та потужну якусь таку емансипацію. Не тільки людини, а може і якогось такого цілого, всього там, ну, народу, який багато страждає. Всі йому кажуть тільки, що все буде добре, ніхто не може нічого з цим зробити. Загалом, якщо говоримо про нову роботу, ще про неї все ж таки хотів запитати більш детально, ми говоримо про історію, так, дівчинки. Ця історія, вона буде, знову ж таки, побудована більше як документалістика, чи це все ж таки буде ігрове кіно? Ні, це буде ігрове кіно. Тобто остраху зараз ми говоримо про ігрове кіно, коли у 2022-2023 році багато хто із ваших колег, так, із сфери кінематографу говорили про те, що поки не на часі взагалі ігрове кіно, тільки документалістика. Ніхто не заважає фіксувати свої спостереження та писати сценарії. Це те, що не потребує відтворювати вибухи в місцях, тобто... Це, ну, якось так я це відчуваю. Тобто, це нормальний час, аби писати, фіксувати, створювати. І, можливо, складний час, аби знімати щось з акторами та з величезною групою. Тобто, бути настільки категоричним – не варіант. Категоричним? Так, що знімати або не знімати, і все. Ні, ну, як більшість каже, що це, ігрового кіно поки що в Україні не буде. Ну, глядачі дуже засмутяться цьому, мені здається. Не знаю, на нас чекає якась, ну, дуже велика прірва без фільмів, тобто, і без людей. Тобто, найголовніший ресурс взагалі індустрії – це люди, аби вони були. Якщо говорити про фільми, наостанок ще одне інтерв'ю, до якого відсилка, це The Ukrainians. Ви говорили про те, що комедії, зараз мало хто після Маріуполя, зокрема історії Маріуполя, буде знімати комедії. А якщо і зніматиме, то це будуть специфічні комедії. Ваша робота «Люксембург-Люксембург» по суті комедійними моментами відтіняє драму. Це та комедія, яка буде тепер в Україні, чи це ще не універсальна? Ну, це все-таки фільм до
всіх подій. Тобто ще певна трансформація? Мені складно уявити такий фільм зараз або зняти. Тому кажу, що якась там сатиричний, злий фільм, можливо, він десь з'явиться. З іншого боку, ми бачимо розквіт там комедійного ютубу, стендапу. Тобто у людей є попит на те, аби їх підтримали, якось там відволікли, подарували надію. Це теж дуже важливо. Але я не знаю просто, якщо стендап працює, чи буде працювати кіно. От я поки не розумію, як це влаштовано. Я сподіваюся, що вдалі пошуки все ж відбудеться, і той матеріал, який ви вже зараз опрацьовуєте, ми побачимо у вигляді фільму. Знаєте, можливо, це так цинічно з огляду глядача, але все ж ми чекаємо на фільми, так, і хочемо бачити нові історії в кінотеатрі. Я вам дякую за те, що сьогодні знайшли час поговорити і розповісти про цю прем'єру, про цей фільм, тому що ті, хто ще не бачили, запрошуємо подивитися, бо він зараз в кінотеатрах, і завтра ви їдете на чергову прем'єру. Так, в Кам'янець-Подільський, здається. Тобто тур сходом України ми трішки зробили, зараз ще трішки на заході, потім вже якась інша робота буде. Ось. Тому тут можна побажати тільки сили, хороших емоцій і вдячних глядачів. Антоній Лукіч був сьогодні гостем культурного інстинкту.